Дякую. Шановні колеги, підготовлений до другого читання проект закону про дипломатичну службу, на жаль, має ті самі два фундаментальних недоліка, що й текст, внесений на перше читання, за який фракція Радикальної партії Олега Ляшка не голосувала. Як відомо, диявол криється в деталях. По-перше, законопроект не відповідає Віденській конвенції про дипломатичні зносини 1961 року, ратифікованій в Україні. По-друге, законопроект в абсолютно штучний і невиправданий спосіб значно удорожчує дипломатичну службу і вішає додаткові сотні мільйонів гривень витрат на шию наших громадян, платників податків. Відповідно до статті 9 Конституції України, ратифіковані міжнародні договори є частиною законодавства України. Це напряму стосується і сфери дипломатичної служби. Віденська конвенція про дипломатичні зносини визначає базові поняття та термінологію, які визначають, що таке дипломатична служба, виходячи з міжнародного права. Зокрема, в статті 1 конвенції чітко розділяються три принципово різні категорії персоналу дипломатичних установ, а саме дипломатичний персонал, адміністративно-технічний та обслуговуючий. Цей законопроект користується зовсім іншою термінологією, ніж та, що передбачена Віденською конвенцією. По-перше, в проєкті в абсолютно штучний спосіб поєднані дві різні категорії працівників – дипломатичний персонал і адміністративно-технічний – в одне поняття – посадові особи дипломатичної служби. І далі на цьому штучному понятті, якого не існує в міжнародному праві, побудований весь закон. Вдумайтесь, на дипломатичну службу у нас приймаються не лише дипломатичні службовці, а й адміністративні, і на них поширюються усі пільги, зокрема соціальні, які властиві і обґрунтовані для дипломатів. Вже перша стаття закону, визначаючи дипломатичну службу, говорить, що це є професійна діяльність так званих посадових осіб дипломатичної служби. Тим самим у нас адміністративно-технічний персонал, виявляється, разом з дипломатами буде здійснювати реалізацію зовнішньої політики України, захист її національних інтересів в міжнародних відносинах, захист прав та інтересів громадян за кордоном тощо. Тож діяльність специфічна для дипломатів у нас поширюється на бухгалтерів, діловодів, референтів та інший адміністративно-технічний персонал, який працює в дипустановах і в штучний спосіб об'єднаний з дипломатами під поняттям посадові особи дипломатичної служби. Так само в проєкті вводиться ще одне базове штучне поняття – це так звані працівники дипломатичної служби, до яких, окрім дипломатів, додається ще третя категорія з Віденської конвенції, а саме обслуговуючий персонал, наприклад, водії та інші. І далі навколо цих працівників дипломатичної служби так само значною мірою вибудовується цей закон, включно із оплатою перевезення за кордон членів родин, навчання дітей в закордонних дитячих садках і школах, оренда житла і комунальних послуг, репатріація останків та оплата за рахунок державного бюджету, внески в пенсійний фонд непрацюючим членам родин цих працівників дипломатичних установ. Наприклад, ми веземо з України в закордонну дипустанову бухгалтера, діловода чи водія, його непрацюючу дружину чи чоловіка, його дітей, і оплачуємо це все за рахунок державного бюджету. Тим самим ми в абсолютно штучний і невиправданий спосіб значно удорожчуємо свою дипломатичну службу і вішаємо ці додаткові сотні мільйонів гривень на платників податків. Так не працюють дипломатичні служби інших цивілізованих країн. І ви це чудово знаєте на прикладах іноземних посольств у Києві. Крім того, чому ми не хочемо приймати на адміністративно-технічні та обслуговуючі посади своїх українських заробітчан, сотні тисяч і мільйони яких з відповідними дипломами вже живуть по всьому світу? Замість того, щоб за рахунок держбюджету вести працівників, підкреслюю, не дипломатів, з їх родинами з України, ми можемо працевлаштовувати в посольствах вже живучих за українців за кордоном. Тому мої поправки, а їх близько 25 по всьому тексту, системно виправляють цю ситуацію. Законопроект можна було би підтримати лише за умови, що він буде приведений у відповідність до Віденської конвенції про дипломатичні зносини, до здорового глузду та недопущення ганебного марнотратства бюджетних коштів. Також звертаю увагу, що у разі прийняття у нинішньому вигляді це дасть підстави для оскарження цього закону в Конституційному суді як неконституційного.
Тож під красивим приводом реформи держслужби протягується лобістський, клановий і цинічний по відношенню до наших громадян законопроект. Закликаю народних депутатів в цей чистий четвер не підтримувати цей, на жаль, нечистий законопроект.